підіймати українську економіку та заповнювати бізнес-простір новими обличчями. Інвестиційна платформа «Стартап Нетворк» в рамках проєкту «Битва університетів» дала можливість студентам Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Київського політехнічного інституту зійтись в чесному бою та представити на суд експертів свої бізнес-проекти. Сьогодні дійсно унікальне мероприятие для нашої країни. Ми проводимо першу стартап «Битву університету». И, возможно, я бы даже сказал, первую в мире, потому что сколько я уже, больше 8 лет наверное, в этой отрасли, и сколько путешествую по разным странам, я таких мероприятий еще не видел. Поэтому, возможно, Украина у нас будет начинателем в этом деле, а дальше и все остальные страны мира подтянутся в этом формате проводить мероприятия, мы будем проводить международные мероприятия. Через підвищений інтерес до заходу з боку молодих вітчизняних підприємців, організатори проєкту ще до завершення першої битви відкрили завісу до наступного заходу. Кажуть, вже невдовзі юні бізнесмени з інших городів зможуть заявити про себе. Ми дуже благодарні всім нашим партнерам і нашим дорогим експертам, які допомогли нам організувати першу битву університетів. І дуже раді бачити тут стільки достойних проєктів, стартапів, які представили студенти Університету Шевченка і студенти КПІ. І ми плануємо продовжувати проводити битви університетів, і наступна битва планується в Харкові вже в наступному місяці. Після завершення 5 напружених раундів упевнену перемогу в бізнес-протистоянні з рахунком 4-1 одержали студенти КПІ. Не залишили учасників і без приємних подарунків. Партнери заходу «Бізнес-школа Крок» та «Стартап-школа Сікорський Челендж» вручили конкурсантам сертифікати на безкоштовне навчання в їх навчальних закладах. Також представники компанії «Fame Rental» вручили сертифікат на оренду фото і відеотехніки автору найкращого, за їх думку, стартапу, а керівники патентно-правового бюро «Primavera» та сертифікатного обслуговування.